Sebuah rekaman ramai beredar di media sosial Telegram pada Kamis 6 April 2023. Dalam rekaman tersebut, memperlihatkan cuplikan yang detail bagaimana kompleks rudal anti pesawat Avenger dalam tugas tempur. Perlindungan wilayah udara zona operasional utara telah diperkuat dengan persenjataan yang disediakan oleh negara-negara anggota NATO. Tampak dalam rekaman, para prajurit mempersiapkan senjata dan amunisinya dengan baik. Salah seorang prajurit berterima kasih kepada seluruh mitra atas bantuan efektif mereka. Prajurit tersebut yakin dengan kerjasama mereka akan menang. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. І беру управління на себе для дистанційного керування. Такий же самий екран знаходиться і в машині. Коли погана видимість або вночі, коли працюємо, то вся робота проходить через тепловізійну систему FLIR. Також там встроєний ще оптичний приціл. Він видвигається і стрілок вже дивиться в небо, не дивлячись на екран, і може спокійно захопити ціль для того, щоб її відпрацювати. Поки ми виїжджаємо з базового табору або з районного очікування на позицію, нам часу вистачає для того, щоб повністю привести комплекс у бойову роботу. Радіолокаційна станція, вона пасивного типу. Так. Ну і відповідно немає можливості ворогу виявити цю ціль. Вистрілив і забув. Тож щиро дякую нашим партнерам і засвідчую, що техніка проста та дуже легка в керуванні. Рухаємося далі, разом переможемо. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.